Долучитися до благодійності під час відпочинку. У Івано-Франківську стартує другий сезон благодійного проекту «На шапку», під час якого збиратимуть допомогу для онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні. Минулоріч на кошти, зібрані під час проекту, для відділення вдалося придбати медикаменти та голки для проведення кісткової біопсії. Онкологічне захворювання – це є зараз неймовірно поширене захворювання, особливо в дитячому віці. І неймовірно затратне по лікуванню. Відділення саме у нас є одне відділення дитяче онкогематологічне, і воно не є великим і не є спроможним забезпечити всіх. В рамках проекту для франківців виступатимуть місцеві гурти, а майстри проводитимуть майстер-класи. Дійство відбудеться на території Палацу Потоцьких. Вхід безкоштовний. Біля сцени стоятиме капелюх, в який усі охочі зможуть покласти кошти. Перший виступ – це 20 червня. Це буде струнний ансамбль Івано-Франківської філармонії «Патрокорди» і танцювальний ансамбль «Dream Dance» з Івано-Франківська, а також відома Івано-Франківська група «Easy Band». Долучитися до проекту можна всім охочим. Ми відкриті для всіх акторів, для всіх майстрів, які можуть провести майстер-класи. Якщо у вас є ідеї для проведення і розширення цього заходу якимось іншими методами, ми завжди вислухаємо і підтримуємо, і тільки будемо раді цьому. Розпочнеться фестиваль «На шапку» 20 червня о 18:30. Роман Стельмахола, Рудак, телерадіокомпанія «РАІ».